тут у нас Борька такий, Борька. Це мій Борька. Вони деруться за їду. Дивіться. Бачите, бігаю. Дивіться. Той ще хоче, бачите? А той убіг з їдою. Той ще хоче жадьобати. Це бігають. Це коровки недалеко. Ось їх свинка. Поздоровайся. Поздоровайся, свинка. Свинка, поздоровайся. Ось дивіться, це такої необичної породи. Свинка. Бачите? Така, такого кольору. Бачите? А та такого обичного. А це необично. Вони всі хочуть їсти. А я їм вже нарвав цілий пакетик. Щоб вони знали. Уже один пакетик їм скормив, між прочим. До їхня водичка, там їхня ще теж же трапеза. Тоже происходит. Там вон до ластівки живут. А тут свинки. Боря. Чи він слухається? А цей, я не знаю, як це його звати. Це якийсь сіроманець. До їхня їжа. Це тут опіточка така. До мене тут опіточка. Бачите, які хитрі свині? Задивись. О, Міляшка. Бачите, це свинки. Бачите? Все, з вами був Лего Плеєр. Пока.